Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, це програма «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про шкідливі звички, залежності і те, як з ними боротися. А разом зі мною сьогодні настоятель храму Різдва Івана Предтечі, капелан медичного центру терапії залежностей Володимир Труш. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Отже, Володимире, хочу розпочати нашу розмову із невеличкої статистики. Є така цифра, як 100 тисяч людей щороку, які стають на облік через проблему алкоголізму. Ви, як капелан, маєте можливість спілкуватися з такими людьми, можливо, зрозуміли вже для себе причини, чому маємо таку цифру? Ну, здавалося б, цифра така велика, але насправді мені здається, що це не повні дані і не повна цифра. Це ми говоримо про тих, хто так чи інакше добровільно став на облік. Тобто, як на мене, це така трошки верхівка айсберга, тому що ми не знаємо всіх, хто має залежність, але не став з тих чи інших причин на облік. Ми ж розуміємо, дуже багато людей, які кажуть, у них взагалі немає ніяких проблем в цьому плані, так що я думаю, що насправді статистика в нас набагато більша, на жаль, в Україні. Хоча, ну, якщо ми подивимося загальну світову тенденцію, то, на жаль, все йде до того, що збільшення відсотковому рівні людей із різного роду залежностями. Ви є капеланом у нашому місцевому центрі терапії залежностей. З якими історіями вам там доводилося стикатися? І взагалі, чи пригадуєте перші свої служіння там? Ну, перші служіння, звичайно, що це було такі щось нове для мене, тому що до того я більше був військовим капеланом, скажімо так. От, але випала можливість потрудитися і на цій ниві. От, напевне, прийшлось дещо підчитати, якусь літературу, там, пройти певні курси. Це в час карантину якраз онлайн, скажімо так, щоб якось трохи підготуватись до цього служіння і зрозуміти в першу чергу це служіння і, ну, цих людей, які, ну, там лікуються. От, чомусь така в нас думка, що ця проблема торкнулася тільки людей якогось, скажімо так, неблагополучної верстви населення. Насправді, ну, дуже така соціальна географія широка цієї проблеми, і люди і з достатком забезпечені, і люди середнього, і дуже низького достатку, всі однаково, на жаль, страждають від різного роду залежності. От, ну, я би сказав, що це хвороба. В першу чергу, як на мене, це така духовна, душевна, яка виливається вже в тілесну таку хворобу, в залежність від того чи іншого задоволення, чи таке псевдозадоволення, скажімо так. От. Тому, ну, напевне, людина не може, ну, знайти себе в цьому світі, людина не може справитись з певними якимись емоціями, не може контролювати себе і знаходить найпростіший, найшвидший, найлегший шлях. Ну, нас і до цього всього сприяє, скажімо так, суспільство і взагалі така культура святкувань, що в цьому немає нічого поганого до того часу, поки не доходить до якоїсь проблеми, і тоді вже ми починаємо казати, а як так сталося, а чому так сталося, а де ми пропустили там
той чи інший момент, що можна було допомогти. От. Ви згадали про культуру, і справді от вона пропагує таку швидку насолоду, швидке розслаблення, випивши там той чи інший алкоголь. Як не перейти цю межу? Це таке, напевне, дуже важке і актуальне питання. Що таке є межа? Напевне, для кожного є своя. Комусь взагалі, напевно, не можна навіть доторкатись, не те, що підходити. От. Це дуже важке питання. Як обмежити, перш чергу, самого себе, і як зрозуміти самого себе? Що тобі можна, що тобі не можна? Насправді, як каже нам апостол Павло, що все мені можна, але нехай нічого не, скажімо так, контролює мене. Хай нічого не володіє мною. От. Коли це починається вже з того, що не я живу, а ця пристрасть живе в мені, і вона володіє мною, ну це вже такий, вже, напевне, не то, що дзвіночок, а вже такий дзвін великий, що треба починати щось зробити. Як до цього не дійти? Ну, я думаю, насправді кожен знає сам по собі, де він переходить межу. Але йому здається, та це не так страшно, це нічого такого. Ну, сьогодні, завтра буде не так. Як ми знаємо, що все починається потроху, крок за кроком. Напевне, ніхто в дитинстві не мріяв, правда, бути нарко- чи алкозалежним. Ну, навряд чи в когось така мрія була. Але десь товариші, десь, скажімо так, неправильний вибір життєвий, десь сама людина. І потроху ми віддаємо свою, скажімо так, свободу, попускаємо цим пристрастям нас захопити, врешті-решт, поки вони повністю не захоплять нами, і вже не ми керуємо своїм життям, а вже вони керують нами. Ну, це може бути різного роду. Пристрасті, залежності. Ми говоримо зараз про тільки алкоголь. Ну, у нас і не менша проблема з різного роду, скажімо так, хімічними препаратами, які є в достатній кількості і продаються. І може людина навіть, ну, в час 21 століття навіть з дому не виходити, через інтернет замовити. Правда, є все, що завгодно. Все, що обмежує нашу, скажімо так, свободу, тобто нашу волю і наше право вибору, починає володіти нам. Все це є відповідно залежністю і відповідно стає тим гріхом, який володіє нами. Ви, як священик, яку саме допомогу, яку саме підтримку даєте от пацієнтам? Ну, в терапії залежності є свої психологи, скажімо так, які працюють з цими людьми, які так, на такому психологічному рівні їм допомагають і, скажімо так, пройти цей шлях реабілітації. Священник більше десь, напевне, духовно і прикладами і Святого Письма, словом, молитвою, допомагаючи, скажімо так, така співпраця, напевне, з психологами, не влізаючи в їхню роботу, тому що, ну, напевне, ми так найбільш дотичні до одні до одних, але разом із тим кожен може додати людині того, чого людині не вистачає. Тобто десь духовних сил, молитви, підтримки, розуміння. От психологи працюють по своїй якійсь методиці, які виводять тих людей з цього стану і які допомагають їм справитись з тою хворобою, яка в них є. Священник більше, напевне, акцент робить на тому гріху і як позбутись нього.
От. А відповідно у психологах на різного роду моральних, скажімо так, принципах і якостях, які людина мала би мати. Знаю кілька реальних історій, де люди спаслися від алкоголізму завдяки вірі, завдяки молитві. Але от що ви скажете, чи завжди ці люди відкриті до цього і відкриті до вас, до священника? В першу чергу, ті люди закриті для самих себе. От, часто їм здається, що їх ніхто не розуміє, їх не підтримує, і вони так вже, знаєте, дуже часто можемо бачити в такому, як безвиході, і думають, що немає в них там підтримки, немає в них розради, немає в них допомоги. От, і тому, ну, приходиться перш чергу говорити людині, що вона не є сама у цій боротьбі. Що завжди Христос є з нею, який їй допомагає, який іде з нею, який несе разом із нею той хрест її. Але разом із тим каже людині, щоб людина і сама потрудилась і взяла свій хрест. А каже нам святі отці, що взяти свій хрест – це взяти відповідальність за своє життя. Бери відповідальність за своє життя і за те, що ти робиш, і всіх решту моментах тобі допоможуть і церква, і держава, і десь, напевне, суспільство. Тобто не осудом, а розумінням і допомогою всьому, чому потрібно. Ми з вами говорили про культуру споживання алкоголю, яка нині є в нашому суспільстві. А якщо пригадати от Святе Письмо, як там пишуть про алкоголь і в якому контексті взагалі? Знову ж таки, вертаємося до того самого. Що каже нам апостол? Щоб нічого не володіло над нами. Тобто, в іншому місці так же само каже до Тимофія: заради хвороб твоїх не вживай одну воду, а вживай разом із вином. Але тут мали на увазі, що в час Христа в Римській імперії, на всьому Близькому Сході, взагалі в всій тодішній такій вселенній, скажімо так, відомій, вино це було одне із лікарств, там, обезболюючих і так далі. Якщо ми згадаємо притчу про самарянина, то помазав вином, єлеєм і перев'язав рани. Тобто це було одне із, скажімо так, лікарств, які вживались. От. І я не думаю, що апостол Павло мав на увазі, що ти маєш зранку вставати і починати свій день не з кави, а з склянки сухого чи напівсухого, чи ще якогось. От. Але, ну, людина схильна перекручувати, виправдовувати себе. І, ну, та що, ж пише, що можна, ну, Христос зробив чудо в Кані Галілейській, правда, перетворив воду на вино. Знову, для чого це зробив? Ну, в першу чергу, щоб показати те, що він, як Бог, турбується про людину. Про навіть такі, здавалися б, для божественного дрібні питання. Правда, але щоб людині показати, що турбується за людину в всіх її обставинах. Щоб не ця сім'я не мала, скажімо так, позор від своїх рідних, близьких, від сусідів. От таким чином спасає ситуацію. Це не значить, що всі мали там, скажімо так, випити все вино і вже додому не дійти. От тут зовсім інше. Каже нам Христос, що ми є вільними. Вільними в своєму виборі, вільними в тому, що ми робимо, в тому, що ми вибираємо. Якщо вибираємо бути з Христом, то, відповідно, ну, нічого, як каже Христос, нам не може зашкодити. І людина сама розуміє, що їй цього не потрібно.
Тобто, для чого я це роблю? Для того, щоб, кажуть часто, ну, треба якось розвеселити себе, треба якось настрій підняти. Ну, якщо в тебе немає настрою без цього, то тобі нічого не поможе. Щастя, воно всередині тебе, і ти маєш його випромінювати. А це якийсь такий антураж, тільки додатковий. От. Ну, на жаль, в цьому і проблема, напевно, що людина нещаслива сама в собі, відходячи від Бога. От. І шукає різного роду такі, я би сказав, напевне, сурогати щастя, тобто в якихось залежностях, в одних, в інших, в третіх, часто поєднуючи їх, часто змінюючи одне на одне, тобто, а задоволення як тих душевних і духовних потреб, які людина має, так і не виникає. От, скільки би не перепробували, скільки би не, скажімо так, не бажала задовольнити себе, ну, нема. Тому що це все є різного роду сурогати якогось щастя. І коли навіть на якийсь короткий момент притупляється це таке свідомість, далі треба буде більше, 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 тому що вже попереднього не вистачає. Є конфесії, зокрема протестантистські, які от повністю забороняють вживання будь-якого алкоголю. Як православна церква в цьому плані позиціонує себе? Знову ж таки, питання в тому, чи людина добровільно відмовляється від того, чи їй заставляють, кажуть, ти прийшов в нашу конфесію і тобі не можна цього робити. Ну, від цього залежність в тебе зникає? Ну, напевне, що не зникає. Ти шукаєш іншу тоді залежність, скажімо так. Церква нас веде до свободи. Каже нам апостол Павло, що браття, ви покликані до свободи. Ти маєш добровільно розуміти, що тобі можна, що тобі не можна. Напевне, простіше за все сказати так, всі, хто ходить там умовно в православну церкву чи там греко-католики, все, вам не можна. Від того людина, бажання її перестали бути? Ні. Я розумію, що на деякий час, ну, це може бути така панацея і спасіння. Напевне, ті, хто, в кого вдома є такі, скажімо, хворі, які на певний час вилікувались, вони готові іти куди-небудь тільки для того, щоб їхні рідні далі були в тому стані тверезості. Але знову ж таки, це таке, як на мене, підміна понять. Тобто, ну, твоя залежність нікуди не ділась, твоя несвобода нікуди не ділась, ти її будеш десь шукати в іншому, для того, щоб вилити це в інших, десь якихось засобах чи в інших якихось обставинах. От. Ви згадали про сім'ю. Можливо, можете дати якісь поради, як дружинам, дітям, чоловікам перебувати в сім'ї, де є така хвора людина? Що робити? Куди звертатися? Ну, насправді, бачите, ми завжди говоримо про залежних людей, і ми дуже мало говоримо про їхні сім'ї, про їхніх рідних і близьких, які, напевне, страдають не менше, а може, скоріш за все, і більше, ніж самі хворі. Тому що, ну, так, це така, сказав, співзалежність. Не живуть вже звичним життям, а живуть, напевне, десь життям більше цих своїх рідних і близьких, які мають ті залежності. Ну, напевно, такі, знаєте, це буде такі саме простіше, якісь, напевне, не потакати їх бажанням і тим слабкостям своїх рідних і близьких.
Але насправді ну, питання дуже глибоке, дуже таке болюче і важке. Ну, як священник, напевно, скажу в першу чергу, молити за своїх рідних і близьких. Часто кажуть, та я от там сварюсь постійно з чоловіком. Я кажу, скільки років? 20. Помагає? Ні. Ну, для чого вже? Ну, 20 років ти одну і ту саму річ робиш, сваришся. Не помагає. Значить, треба шукати інші якісь шляхи, інші шляхи допомоги. Найперше, ну, як на мене, це все-таки в молитві, наверненні до Бога, якось старати своїх рідних, близьких до цього залучати. Це не є просто, це не є легко, ну, шлях дуже важкий, але це цим треба йти. Що ви можете сказати про рішення дружин чи чоловіків, які вирішують розлучитися через цю проблему, тому що партнер страждає на алкоголізм? Ну, в першу чергу, я думаю, засуджувати нікого не можна. Людина страждає, людина мучиться, і десь, напевне, можна зрозуміти їх безвихідь і їхнє бажання позбутись всього цього і жити нормальним життям. Я думаю, що кожен має для себе прийняти це рішення. Десь воно дуже, напевне, важке. З іншої сторони, коли мова йде про відповідальність, ну, ми не можемо відповідати за іншу людину, всі дорослі, правда. Коли є діти, і найбільше страдають від цього, ну, як ми розуміємо, діти, ну, інша половина має відповідальність не тільки за там чоловіка чи дружину, а має ще відповідальність і за дітей, тобто за їх моральне, психічне, психологічне здоров'я, фізичне і так далі. Що буде краще? Ну, напевне, їм одним відомо. А може люди йдуть, навіть ну, не знають, що буде краще і для них, спасаючись, напевне, і самим, і своїх рідних і близьких від таких, ну, як би ми не говорили, від токсичних відносин. От інша справа, коли людина хоче позбутись, немає в неї такої, ну, можливості, сили волі, чи стають на перешкоди інші якісь фактори. Знаєте, хтось м'яко характерний, а є хороші друзі, які допомагають в лапках. От, ну, напевне, тут можна боротися, не то, що можна, треба боротись, за кожного треба боротись, але тут, напевне, в більшій мірі набагато гірше, коли людина не визнає своєї якоїсь залежності, в мене нема ніяких проблем, в мене все добре. Як допомогти людині, якщо людина не бачить зі сторони свою хворобу і не визнає її. Тобто лише тоді, коли вона усвідомить, можна розпочинати якийсь процес лікування, як медичного, так і психологічного? Ну, насильно ще ніхто нікого не вилікував. Тим паче, що це не така проста хвороба, два уколи вколов, правда, пенициліну чи чогось ще, і хочеш, не хочеш, а ти, напевне, десь виздоровіш. Тут, в першу чергу, психологічна, така душевна рана, травма і хвороба, а вже вона виливається в таку, скажімо так, фізіологічну от, залежність. Тому без того, без усвідомлення хворим, що він є хворий і що йому потрібна допомога, в першу чергу, що він сам не може справитись із своїм життям, своєю залежністю, з тим, що володіє ним. Ну, насильно ніхто нікого не вилікує. І ніхто нікого не зробить щасливим, якщо людина не хоче цього сама у серці. Ну, є моменти, коли людина хоче і не може, ну, немає сили. Ну, напевне, медикаментозно краще в цей момент людині допомогти різного роду, ну, тими препаратами, які пропонує сучасна медицина, щоб зняти ту десь залежність людини від алкоголю чи від іншої залежності. Є в нас таке поняття, як кодування від
від алкоголізму. Що ви про це скажете взагалі? Ну, знову ж, саме кодування передбачає те, що людина хоче цього. Ну, ніхто ж нікого насильно, правда, не кодує. Тобто, людина хоче, людина не може, як я вже казав, там справитись сама. Ну, сучасна медицина пропонує людині такий спектр того, що може допомогти. Що стосується... Чи дієво це? Ну, напевне, дієво тільки тоді, коли людина сама хоче. Це як свого роду допомога. Допомога фізіологічно людині не мати потягу, скажімо так, до алкоголю чи до іншої тої залежності. От, але людина має це усвідомити і має сама прийняти це рішення. Інша справа, напевне, я не дуже сильно, це моя особиста думка, не сильно позитивно відношусь до різного роду гіпнозу, ну, тому що впливання на підсвідомість людини, вона завжди буде закінчуватись дуже трагічно і дуже погано. Ну, не можна людині влізти в голову, покопатись там, і щоб все було добре, і людина не зазнала ніяких змін. Тому, ну, це така моя думка, як на мене, краще з мозгом людини не сильно експериментувати, скажімо так. От. Знаємо, що іноді ходять до ворожок чи до якихось магів, щоб вони там щось зробили і людина перестала вживати. Зазвичай рідні і близькі. Десь підемо до бабки чи ще там. От, ну, тут, бачите, тут та ж сама справа, що людина не хоче сама брати відповідальність. І це довгий шлях. Людина не хоче, правда, лікуватись, підтримувати себе в такому стані, тому що, ну, це важкий труд. Це ті, хто незалежний, ну, їм здається, ну, що тут, ти зранку встав, випив каву, пішов на роботу, для тебе це, ну, не складно ніякої, скажімо так, проблеми. А людина встає зранку, вона, скільки в неї душевних страждань і переборювань, щоб просто встати, помитись, побритись, піти на роботу, а не знову зайти в якийсь черговий, скажімо так, чи запой, чи іншу залежність. От. А тут пропонують тобі різного роду, там, як ми казали, бабки, ще там якісь шамани, знахарі. Прийди, 5 минут, ми там над тобою щось зробимо і все, ти далі йдеш, трудитись не треба, нічого не треба. Ну, так не буває. Так не буває. Нема. Ну, я думаю, що якщо б можна було просто так одною таблеткою вилікувати все, то ми б всі були здорові, всі були щасливі, всі були, але це завжди праця над собою, над своєю душею, над своїм станом, над досконаленням себе. От. І не завжди, скажімо так, веде до перемоги. Тобто це і часом бувають падіння. От, ну, ми люди, маємо багато немочі, слабкостей, але тут мова йде про те, що ти усвідомлюєш своє падіння, встаєш, знову починаєш іти. От, а не так, що хтось там над тобою щось пошептав, зробив якийсь магічний обряд, і ти вже все. Ти позбувся всього, ти позбувся своєї залежності, можеш жити. Ну, насправді не можеш. Воно може на деякий час відтермінувати, але далі таким, знаєте, як ще більшим цунамі тебе може накрити. А це кожнодневна праця над собою, над своїми страстями, над їх, скажімо так, приборкуванням у собі. Маємо таку фразу, що жіночий алкоголізм невиліковний. З вашого досвіду спілкування, яку ви ситуацію спостерігаєте? І взагалі, яка от статистика? Чи правда, що чоловіки більше вживають? Чи це однаково? Ну, напевне, це більше медики можуть сказати, як з фізіологічної точки зору впливає алкоголь на жіночий і на чоловічий організм. Тому що, ну,
крім того, що ми однакові, ми ще різні. От, ну, є така статистика, десь, що все-таки більш важче жінці, тобто позбутись, скажімо так, цієї хвороби, і більш легше піддатись їй. Ну, напевне, що може в зв'язку з тим, що жінки більш емоційні, а чоловіки такі більш стримані. Так, насправді можемо бачити, що ця хвороба, вона не тільки, на жаль, не тільки чоловіки нею страдають, а і жінки, причому різного віку, і старші, і молоді, і досить юні, я би сказав. От, ну, на жаль, так є. Тобто ми не можемо сказати, що от у нас чоловіки п'ють, а жінки тільки страдають від цього. Може бути і навпаки. На жаль, і для сімей це дуже велика трагедія, дуже велика біда, дуже велике таке, я би сказав, горе навіть. От. Є в нас запитання від глядачів. Неоніла пише: «Мій чоловік, коли п'є, стає неадекватною людиною, а коли ні, то ніби ідеальний чоловік. Я постійно кажу йому і прошу, щоб він покинув, але він не реагує на мої прохання. Як ще до нього достукатись?» Це, напевне, питання всіх. Як достукатись до своїх рідних, близьких, які підпали ті чи інші залежності? Напевне, говорити. Говорити. Без крику, без скандалів, без докору, без якихось звинувачень. Говорити, пояснювати, наводити приклад. Тебе, скажімо так, без залежності і під час залежності, от, підключати десь, напевне, рідних, близьких, дітей, але, ну, знову ж таки, робити це, напевне, таки без докорів, без звинувачень, а більше пояснювати. Ну, це важка праця, достукатись до людини, щоб людина зрозуміла. Поєднувати з молитвою за рідних, близьких, і десь, напевне, бути завжди поруч таким партнером і підтримкою один одному. От. Ще є запитання від Наталії. Скажіть, як правильно давати записку за молитву до церкви або священнику від пияцтва чоловіка? Ну, напевне, саме краще так і написати за такого-то там залежного чи алкозалежного. Відповідно, можна не просто там на літургію чи на церкову. Є відповідні служби, у нас акафіст до невпиваємої чаші чи до мученика Воніфатія, тобто від позбуття залежностей. Це все має бути, напевне, як я вже казав, в комплексі. І молитва, і розмова, і підтримка, і, якщо треба, і медикаментозна підтримка. От, щоб, знаєте, таке комплексне рішення такого питання, тому що це питання є не суто фізіологічне і не суто якесь таке духовне, це воно поєднує, людина поєднує в собі оці пристрасті, і вони виходять назовні через наше тіло. Як взагалі людині, яка хворіє на цю хворобу, наважитися прийти до церкви, прийти до священника і розповісти їй про це? Маю на увазі, коли людина хоче, але має якісь перестороги, соромиться, боїться в такому плані? Ну, в першу чергу, треба зрозуміти, що тебе ніхто не засуджує. І тебе завжди поставляться до тебе з розумінням. І церква – це не є місце, де збираються святі люди і проводять якісь свої молитви і ритуали. Церква – це місце для хворих, зранених душею, духом,
людей, які хочуть бути здоровими, щоб, в першу чергу, душевно, щоб за підтримці нашого божественного лікаря от, стати душевно, духовно здоровими. Тобто це не є місце, де всі святі, все гарно, все чинно. Ні, це лікарня. А в лікарню людина приходить, коли її болить, і коли її болить, ну, коли в нас болить зуб чи ще щось, ми не дивимося, правда, хто в коридорі, хто там. Ми йдемо до лікаря, тому що нам треба надати допомогу. І все. Тут та ж сама ситуація. Ми приходимо в церкву, як в лікарню, щоб свої душевні рани вилікувати і мати можливість від нашого божественного лікаря Христа отримати допомогу. Зазвичай люди кажуть, що священник – це найправильніша людина з всієї парафії. Чи страждають на такі хвороби священники? І чи, можливо, священники дають якусь особливу обітницю? Іван Златоустий казав, що, напевне, для того Господь і вибирає священників із людей, які мають свої так же само немочі, слабкості, пристрасті і інші турботи, щоб вони не засуджували, а могли допомогти. Бо вони так само обкладені своїми немочами і турботами. От. Це ж не є священник, правда, десь НЛО його приносить, і він так починає діяти. І, ні, священники такі ж самі люди, правда, як і всі решту, і своїми немочами, турботами, своїми якимись бідами. От. Ще хочу запитати вас за куріння, тому що дехто вважає, якщо в Біблії ніде не згадується про куріння, його шкоду, чи навпаки, то немає однозначної відповіді, куріння – це гріх чи ні взагалі? Що ми читаємо на пачці? Куріння тебе вбиває. Вбиває. Тобто ти вбиваєш сам себе. Це гріх? Напевно, що гріх. І так наше життя сповнене дуже різних тривог, скорбот і ще всього. Ну, самому собі додавати ще... Ну, це безвідповідально. Інша статистика, ми дивимося, наскільки це впливає на пасивного курця, на дітей, які тебе оточують. Здавалося б, ну, вони ж не курять, а насправді сучасна статистика каже, наскільки пасивні курці більше страдають навіть від активних курців. Тобто ти не тільки собі шкодиш, ти ще шкодиш і своїм найближчим, найріднішим, рідним, близьким, дітям. Ми вже не говоримо про в теперішній час про економічну складову, правда, ну, яка є у цьому. Кожного разу, кожного, напевне, півроку стають ці роки дорожчими і дорожчими. От, Біблія не описує все, всі там пороки. Це книга про те, про наше спасіння і про те, як ми можемо досягнути його. А все, що нас відволікає, все, що нас обмежує, все, що робить нас невільними, а куріння ж робить людину невільними, правда? Я завжди кажу... молодим людям, коли чуєш від там, свого коханого, що я тебе дуже сильно люблю, а він курить, то спитай, ти можеш без мене прожити день? Можеш. А без цигарок можеш день прожити? Не можеш. Кого ти любиш більше? Напевно, цигарки. Ну, якось воно так виходить. От. Так що, ну, не все, що там не написано, значить, мені можна. Ну, люди навчились за 2000 років з часу виходу, умовно кажучи, останньої книги Біблії, навчились різним способом знищувати себе. Ну, на жаль.
Якщо ще говорити про залежність як таку, там від куріння, від гаджетів, від алкоголю, від людини врешті-решт, то настільки така залежність – це добре чи погано? Ну, а може бути залежність доброю? Якщо людина втрачає свою свободу, втрачає свою ідентичність, втрачає те, що Господь дав нам самого початку, створив нас вільними, навіть в тому плані, що навіть Господь не має на нас, скажімо так, настільки впливу, щоб нас змусити до чогось. Коли людина втрачає цю свободу свою, а добровільно віддає її комусь іншому. Тобто, в першу чергу, не йде мова про свободу, хоча і це також якось фізично, а в першу чергу духовно-душевну свободу. То це завжди погано. І це не важливо, які в тебе є залежності. Це свого роду виходить таке, знаєте, ти своїм Богом робиш вже не Христа, а ту залежність, якій ти служиш. Це може бути різні залежності. Як ми говорили зараз, там, кажете, гаджети, інше. Ну, в когось залежність від думки інших, правда? В когось залежність від грошей, від влади, від популярності, від... Тобто все те, що людину робить невільною, ну, це вже погано. Отче Володимире, дякую вам за розмову і за те, що завітали сьогодні до нас. Дякую вам. Гостем нашої програми сьогодні був священик Володимир Труш, настоятель храму Різдва Івана Предтечі, капелан медичного центру терапії залежностей. Традиційно з вами була також Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних, будьте вільними та незалежними. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».